Є знижки на гепаргін, 20% в аптеках подорожник, бам та ощад. Є знижки на гастріджем, 20% в аптеках подорожник, бам та ощад. Вау! Доброго ранку! Ви знаєте, у жовтих водах, у такій червоній печері Сезам, у цих трьохлітровочках заготовки для майбутніх соусів. Ви зараз побачите таких людей, які вже мене причарували, тому що вони щирі, справжні. Ось подивіться, про жовтий колір заговорив, жовті перці, ось червоні такі гострі перці. Зараз сезон в розпалі, тому що йде заготовка. І ось в цьому приміщенні працює ця родина. Це Роман, Маргарита, Мартиновий і батьки Рити Тетяна і Олексій Шпіні. Вони прямо зараз покажуть нам, що, як процеси відбуваються. У нас приїжджає багато овочів, які в основному з сусідніх регіонів. Ми стараємося, щоб так було. Є фермери, які ми знаємо вже давно, з ними співпрацюємо. Вони нам привозять овочі, ми їх оброблюємо, миємо і зробимо з них соус. Покажіть, це зараз такий маленький майстер-клас. Я розумію, що в 5 хвилин не покажеш цього, але все ж таки можна? Так, звичайно. Спочатку ми починаємо мити овочі, потім ми їх чистимо. Зараз мама покаже, як ми переробляємо перець, подрібнюємо на овочі подрібнювачі. І зараз буде трошки шумно, буквально кілька секунд, терпіть, вушка затуляємо, але дивіться. Зрозумілий. Ви нічого, алергії немає у вас на цей перець? Немає. Немає. Ну, у нас є респіратор, якщо... Якщо що, то не страшно. Да. Так, пішли далі. Далі що тут? Далі у нас помідори. Помідори також для нас вирощує знайомий фермер, які ми використовуємо для томатних соусів. Ось зараз папа зможе нам показати. А потім будемо потім варити, ми так? Варимо, так. Так, Олексій, вмикайте свою машину. Як вона називається? Теоретична машина робить для соусів і томатного соусу. Засипаємо, дуже гучна машина. Що історія цього агрегату теж вона достойна кількох слів. Да. Оця кров помідорів, яку ви бачите, яка перетворюється потім в соуси, це завдяки програмі німецького уряду, які дали нам грантові кошти на купівлю цього обладнання. Ось, лайфхак, гранти. Не соромтеся, не бійтеся. Це вимагає багато енергії, нервів. Це цьому треба вчитися. Ні. А ну як гранти написати, треба ж знати? Ні. Там просто просять бізнес-план, я просто їм показую цифри, як у нас всі процеси відбуваються, і вони кажуть, добре. Тому що всі ці ваші слова, вони зараз відгукуються у тих, хто ще вагається, хто не готовий розпочати бізнес, але у них є таке бажання. Просто достатньо або бажання бізнесу, або вже бізнес, який працює. І зараз виглядає так, що гроші дають на розвиток, тому просто треба їх правильно знайти і оформити, правильно? Так. І потім воно перетворюється, ну, наприклад, ось в цьому чані що? Це соус заготівля до, ну, як би сказати, заготовка, правильно сказати, до соусу лагідничі. Вариться тут. Так, да, воно потім буде ще більш подрібнене блендером, і вже потім якби ми так, додаємо там інші далі. Спеції. Ідемо далі. Тут уже у вас розливається продукція. А ось ми сьогодні півранку, ми ж тут вже давненько. Мене просто таки підкорили ось ці ложечки, вони з підписами ягоди. І перець. Для чого таке маркування? Ну, не знаю, що вас здивувало. Для нас це рутина. Насправді просто треба, щоб ложечка, яка мішає перець, щоб вона не переносила свої якісь там аромати в ягідні соуси, де у нас використовуються або інші сорти перців, або інші спеції. Рома, ви знаєте, в чому бісики ховаються? Вони якраз в таких дрібницях і ховаються. Це показує ваше ставлення уважне, поважне до ваших майбутніх споживачів. Ну, от підходимо. Знаєте що? Друзі, підходьте всі до мене. От сьогодні такий ранок, коли в сніданку, я бачив початок сьогоднішнього
сьогоднішнього ефіру, я вас уважно слухаю, колеги, що розмовляють про книжки. Хто що читає? Так от я читаю у цьому відрядженні, я завжди в машині намагаюся читати, коли переїжджаємо, книжку «Смаки ворога». Це про дегустаторку Гітлера. От начебто так дивно, але дуже цікаво написано. І ось цього покидька, якого я вже назвав, він був вегетаріанець. І він їв лише овочі. І от таке парадоксальне запитання. Якщо ваша продукція теж овочева, потрапляє до людей, які не хороші, скажімо так, евфемізмом, ви про це думали? Який ваш споживач? Ми думаємо тільки, коли пакуємо наші соуси на палети, наприклад, це там дві палети, і там 2500 баночок, і вони їдуть. І ми думаємо, що кожна ця баночка з часом попаде на стіл родині, і ми думаємо тільки про кількість цих людей, що це 2500 людей зараз познайомляться. І вони стануть кращими, навіть якщо це якесь там, ну всякі ось бувають люди, то погані, після ваших соусів вони стануть кращими. Добріше, звісно. І дуже подобається, коли пишуть в інтернеті, нам дякують за наші соуси. Відгуки дуже подобається. Ви знаєте, що пан Олексій, він ветеран, він воював, він був під Бахмутом. І це зараз, от, наприклад, те, що ви передасте, у нас же є традиція, ви знаєте. Ви маєте щось передати наступним крафтовикам. Воно потрапить в руки до тих людей, які релоковані з Бахмута. Якраз це дуже символічно. Символічно. Я вам передаю від козака Палія вашій родині. Не знаю, як. До речі, малих викликайте. Тут же ж є найменші. Найменші Мартинови. Лука і Назар. Хлопці, йдіть сюди. А ви що передаєте? Нестор старшого звати. Зараз він Нестор. Зараз Лука нам покаже свій настрій. Да. Який є, таких вже вибачайте. Привітаюся з усіма. Скажи привіт. Це Лука, це Нестор. Добре. Нестор, що ваша родина передасть наступним підприємцям? Соуси. Соуси показуй, які? Піднімеш? Які тут соуси є? Ти розбираєшся? Це манго. В будь-якому разі це дуже смачно, це поживно, і це потрапить до наших українців, до яких я через деякий час приїду. Ось такий чудовий бізнес, крафтовий, родинний, дуже щирий і дуже-дуже смачний.